Жовтень закінчується, день скорочується, ніч стає довшою. На порозі дощовий та туманний листопад, і хмари та опади більш не мають наміру обходити Україну стороною. Які саме синоптичні умови очікують нас в останній жовтневий день, дізнаємося прямо зараз. В студії Антон Поцелуєв з інформацією щодо погоди четверга 31 жовтня. Отже, суттєво похолоднішало, але прийдешній день у порівнянні з днем минулим буде більш сонячним та сухим. Середньоденна температура повітря по країні складе близько 3 градусів з позначкою «плюс». І детально про погоду у кожному з регіонів. У центральній Україні вночі термометри покажуть від мінус 1 до мінус 2 градусів. Вдень у Полтаві залишиться так само холодно, як і вночі. До того ж, буде доволі похмуро. В Черкасах та Кропивницькому в денний час доби температура повітря підніметься до 2 градусів тепла. Дощів не передбачається, небосхил в регіоні має бути переважно ясним. На півдні ніч пройде при температурі 1-2 градуси вище нуля. День повітря прогріється до 4 градусів з позначкою «плюс». Невелику кількість хмар вранці побачать мешканці Одеси. Надалі повсюдно в регіоні очікується ясна та сонячна погода. 31 жовтня у світі відзначають Галлоуін. Кажуть, цьому суперечливому святу не менш 2000 років, а витоки воно бере з кельтської культури, де щороку саме в цей день святкували Самайн, який знаменував собою прихід зими. Згодом склалася традиція вдягати маски, випрошувати солодощі та пустувати. В наш час це популярне на Заході свято перебралося і до України. І далі про погоду на заході нашої держави. Вночі термометри покажуть від 2 до 4 градусів морозу. В день має бути тепліше, повітря прогріється до 4-7 градусів з позначкою «плюс». Похмурий день очікується у Рівному, а Львів та Івано-Франківськ радітимуть відкритим сонячним променем без дощів. На півночі України у порівнянні з іншими регіонами найхолодніша ніч. Тут місцями температура повітря впаде до 6 градусів нижче нуля. В день на термометрах можна буде побачити від 0 до 5 градусів тепла. В регіоні прогнозується мінлива хмарність та відсутність опадів. У східних областях також очікується суха погода та мінливий небосхил. На нашій віртуальній мапі і сонце, і хмари, але ніяких дощових крапель. Температура повітря в регіоні впродовж доби коливатиметься від мінус 3 до плюс 4 градусів. 31 жовтня православними вшановується пам'ять святого апостола і євангеліста Луки. Він був лікарем та живописцем, наставником живопису. Йому також молилися про добрі стосунки в родині, про раду і любов між чоловіком і дружиною та про зцілення очних хвороб. Цього дня світовий день швидко зменшується, а його тривалість не перевищує 9 годин. І повертаємося до прогнозів щодо сходу України. У Луганській області ніч пройде при температурі повітря у мінус 3 градуси, а в день термометри покажуть близько 1-2 градусів вище нуля. В Сєвєродонецьку очікується похмурий ранок та сонячний день, а в Луганську та Алчевську протягом дня небосхил буде доволі мінливим. Опадів в області не передбачається. На Донеччині прогнозується така ж бездощова погода. Вночі повітря охолоне до 1-3 градусів морозу. Вдень на термометрах можна буде побачити від 0 до 3 градусів з позначкою «плюс». В області впродовж доби спостерігатиметься мінлива хмарність. Лише в Маріуполі з ночі до ночі можна буде бачити ясний небосхил. На Дніпропетровщині нічна температура повітря складе 0-1 градус. В день стовпчики термометрів майже не піднімуться. В Дніпрі та Павлограді вони зафіксуються на позначці 0 градусів, а в Кривому Розі – на відмітці у плюс 1. В області хмарність чергуватиметься з проясненнями, дощів не передбачається. І про погоду у столиці України. Тут термометри покажуть мінус 2 градуси вночі та плюс 3 в денний час доби. Небосхил має бути безхмарним і впродовж дня над Києвом яскраво світитиме сонце. Це вся інформація щодо погоди четверга 31 жовтня. Бажаю тепла в оселях, у зустрічах, у спогадах та у ваших серцях. Зараз час прощатися та незабаром побачимось!